Прошу, Стас. Минулого тижня Ужгородський міськрайонний суд взяв винуватця смертельної аварії в Перечині Віктора Олефіра під варту на 2 місяці без можливості внести заставу. З таким рішенням не погоджується сторона захисту. Адвокат підозрюваного Анатолій Качайло подав апеляцію. На попередньому засіданні він просив своєму підзахисному домашній нічний арешт або ж визначити суму застави. Обрати шкоду підзахисного не сувори. Запобіжний захист ніж просить прокурор. Із позицією свого адвоката, як виявляється, не погоджується і сам Віктор Олефір. Вже у день розгляду апеляції він сам відмовляється оскаржувати рішення першої інстанції. Але усвідомлює те, що він учасником ДТП, усвідомлює на те негативні наслідки того ДТП, тому прошу розглядати цю апеляцію і залишити ухвалу суду першої інстанції. Адвокату не залишається нічого іншого, як писати клопотання про відмову від апеляції. Вчора із слідчим ми були у Олефіра для фіксації його показів за даними фактами і обставинами цієї пригоди. Я повідомив його про те, що така апеляція подана, надав апеляційному суду і копію для нього, однак чогось вона йому не дійшла. Тобто вчора йому стало відомо тільки, що я таку апеляцію подав. Незалежно від нього. Вважаю за необхідне закрите апеляційне провадження по справі. Тож підозрюваний так і залишається під вартою до 11 вересня. На ухвалу слідчого судді Ужгородського міськрайонного суду Закарпатської області від 16.07.2018 року стосування щодо підозрюваного за частиною 2 статті 276 Кримінального кодексу України Олефіра Віктора Івановича запобіжного заходу відтримання під вартою. Якщо за 2 місяці слідчі не встигнуть завершити розслідування, запобіжний захід опиратимуть знову. Відомо, що є результати експертизи на вміст алкоголю у крові Віктора Олефіра на момент скоєння ДТП. Результати – таємниця слідства. Згідно із досудовим розслідуванням, дані не знає навіть сам адвокат. Якщо ж провину колишнього голови Перечинської РДА доведуть, він може загриміти до в'язниці на термін від 5 до 10 років.